Харківщина залишається лідером серед областей за розвитком спорту та кількістю нагород, що виборюють наші спортсмени на міжнародних змаганнях, у тому числі у складі збірних країни. Відбувається це завдяки тому, що кілька попередніх років розвиток фізкультури та спорту був серед пріоритетів в роботі обласної влади, зокрема, тодішньої голови області Юлії Світличної. За її сприянням на Харківщині було суттєво оновлено матеріально-технічну базу спортивних установ та збережено найкращий тренерський склад. Наші кореспонденти побували в одній із секцій та дізналися головні секрети виховання справжніх чемпіонів. Юрій Повх – нині заслужений тренер України, майстер спорту, міжнародного класу, чемпіон Європи з карате, розповідає про власного тренера з надзвичайною шаною та повагою. Мені повезло в далекому 2003 году познакомиться с основателем стиля Фудакан, это обладатель высшего 10-го карате дана, профессор из Сербии, доктор Илья Йорга. Многократный победитель международных турниров, чемпион Европы, чемпион мира, долгие годы единственный представитель европейской национальности, европейской расы, которому удавалось побеждать японцев, первый известный европейский тренер, который прошел стажировку в Японии, скомбинировал знания по старому японскому карате с современными научными знаниями по физиологии, по биомеханике. С одной стороны, позволило культивировать японские традиции в европейском мировоззрении, а с другой стороны, свести к нулю возможность получения травмы на тренировке. Отримані знання Юрій активно застосовує не тільки для власних спортивних досягнень, а й під час тренувань молодих спортсменів. Серед вихованців заслуженого тренера – багаторазові чемпіони світу та Європи. 18-річна Валерія Піскун – одна з них. В спорт дівчина прийшла 12 років тому. Нині вона студентка Академії фізкультури. Я пам'ятаю тільки те, як я дуже довго просила маму відвести мене на секцію карате. І відкуди це я взяла, не пам'ятаю ні я, ні моя мама. Но я очень рада, что она все-таки привела меня в данный вид спорта. Карате для меня – это не просто вид спорта или там, куда пойти вечером. Это мой способ самовыражения, я бы сказала. Это часть меня. Мне безумно нравится то, что карате является собой, и то, как я могу себя в нем реализовать. У залі поруч із новачками і зовсім юними спортсменами тренується і Андрій. Переможець Кубку світу зі спортивного карате. В звичайному житті – графічний дизайнер. Дуже часто виступаю на соревнованиях, дуже часто приходиться виступати в ката, в кумите. І почти на кожних соревнованиях займаю ті чи інші місця. Дуже складно згадати. На соревнованиях как бы поначалу очень даже как-то, ну, появляется какое-то волнение, вот, но потом, пока ты тренируешься, готовишься к соревнованиям, это все пропадает. Вот, ну и как бы на соревнованиях постоянно себя настраиваю, что самое важное – это получать кайф от самого процесса. То есть неважно, какой результат будет, какая там медаль будет. То есть соревнования – это как бы показатель того, как ты тренировался, показатель того, к чему ты пришел. Юрій Повх активно співпрацює із Харківським національним університетом внутрішніх справ та допомагає в підготовці майбутніх правоохоронців. Деякі курсанти заняттями лише у виші не обмежуються. Я осознанно в 12 років вибрала цей вид спорту, мені дуже подобалось, я завжди об цьому мечтала, ось так і попала в карате. Це більше справа для душі, коли проводиш час на тренуванні, ти розслабляєшся і от іменно взагалі ні о чому не думаєш. Тож зосередотачуєшся іменно на тренуванні. Так же саме і на соревнованнях. Ну, на самом деле, это очень как важный этап в жизни. Все соревнования, переживания, эти эмоции. Становишься увереннее в себе, в каких-то в своих собственных силах. Бажаючих опанувати бойове мистецтво останнім часом стає в рази більше. Зокрема, зростає і популярність карате, говорить Юрій. Кілька років тому традиційне карате в Україні визнали офіційним видом спорту. Получив державну підтримку, результати ми зможемо показати гораздо більш високі, тому що чемпионов только два или три, только потому, что мы не имеем системной поддержки, а человеку, живущему на украинскую зарплату, тяжело. Втім, спортсмени Харківського обласного осередку Федерації карате сам на сам із проблемами не залишаються. Во многом мы благодарны моральной поддержке Юлии Александровны Светличной. Ну, в принципе, мы сейчас не поддерживаем контакт. Думаю, что в дальнейшем мы думали о том, чтобы в областных центрах открывать все-таки отделение нашей школы, проводить тренинги какие-то для детей из более отдаленных районов.
Наразі в секції Юрія Повха тренується з півсотні спортсменів різного віку. Анна Почапська, Ольга Шевченко, Євген Серіков. Вечірні новини.